Друзі, вітаю! Росія намагається підписати великий договір з Іраном, роблячи цю країну своїм головним партнером, тому що Китай і Росію бачать виключно як проксі-державу, як інструмент свого впливу молодшого партнера і номер два, то Росія шукає когось рівноправного, з ким можна було б, що називається, заколабитись. Власне, є вже велика кількість інформації від російського Міноборони. Давайте все проаналізуємо, розкладемо по поличках. Але спершу підпишіться на канал. Прямісінько зараз під цим відео нажміть кнопку «Підписатися» для того, щоб ми разом витискали російських агентів з українського YouTube. Поїхали! Міністерство оборони Росії заявило про готовність підписати великий міждержавний договір із Тегераном. До речі, колись великі міждержавні договори Росія підписувала з Україною, ну потім на неї успішно напала. Про це 15 січня повідомило російське оборонне відомство. Після того, як відбулася розмова між Шойгу та його колегою Мохаммадом Аштіані. За даними російської сторони, чиновники обговорили військово-технічну співпрацю та питання регіональної безпеки. Сторони підкреслили прихильність до основоположних принципів російсько-іранських відносин, включно з безумовною повагою суверенітету та територіальної цілісності один одного. Дуже важливо розуміти, що цінності один одного – це тероризм, взаємоповага – це спроба кидати кожен раз, коли одна чи інша сторона може це зробити. І третя цінність – це вбивство невинних людей. Іран провокує великі кількості жертв на Близькому Сході, а Росія цим займається в центрі Європи. Ну ось два таких партнера – принижених, ображених, не зовсім розвинутих, а я б сказав навіть недорозвинутих, намагається об'єднатися. Росія, я вам сьогодні зранку писав, що в Більд з'явилась новина, можете подивитися це відео, про те, що Росія готується напасти на одну з країн НАТО, і це вже почала розуміти навіть Німеччина, вкидаючи такі документи в публічний простір і попереджаючи своє населення. Ну от, і Росія думає, що вона зараз може, як Радянський Союз, піти там щось завойовувати, на когось нападати. Тільки є одна проста проблема. Якщо Радянський Союз в Другу світову війну воював з такими країнами по одну сторону, як Британія, як Сполучені Штати, як Франція, то сьогодні на їхній стороні Північна Корея, Іран, Сирія. Ну, три ізгої. Китай не бере Росію в рівноправні партнери. Китай відстороняється від неї. Так він використовує Росію і в революціях, і там різних повстаннях на території Африки. Китай користується Росією з точки зору закупки дешевих ресурсів. Китай користується Росією по багатьох інших моментах, але не хоче з Росією бути на одному рівні. Китай вище, ніж союзництво з Північною Кореєю та Іраном. Китаю цікавіша глобальна гра, тому Китай не хоче ставати партнером, входити в цей тріумвірат і бути разом з Росією. Тому Росія намагається ще глибше поглибитись з Іраном. Загалом треба ще теж розуміти одну історію. Іран 40 років під санкціями. Іран після революції 79-го року, ісламської революції, він перебуває під санкціями. Росія – одна з тих країн, яка завжди допомагала обходити ці санкції. Але говорити про суперрозвиток Ірану нам не приходиться. Іран, насправді, дуже терористична держава. І аятоли намагаються інвестувати в світовий деспорядок. Тобто вони намагаються знищити все те, що працює. В них велика ненависть до Заходу, в них велика ненависть до розвинутих країн. І вони намагаються нав'язати свою політику минулого. Ну, зрозуміло, що це співпадає з політикою Росії, країни, яка теж живе в минулому. І якраз ми розуміємо, що ці країни намагаються побрататися. Іран – одна з небагатьох країн, ви це пам'ятаєте, яка підтримує Росію відкрито. І Іран – та країна, яка постачає шахеди і технології, взамін хоче ядерну зброю. Росія може дати ядерну зброю, але тоді вона розриває всі відносини, а вона ще все рівно залишає певні відсотки відносин з Штатами, з Європою, все рівно з ними комунікують, є закриті канали зв'язку. Проблема в чому? Що Росія свого часу ж дала Китаю ядерну зброю. Ну, тут ще питання, де Росія взяла свою ядерну зброю, але Китаю дали цю ядерну зброю. Так само можуть дати Ірану. Може таке бути, що Китай буде проти того, щоб дати Ірану ядерну зброю. Це повна зміна парадигми на Близькому Сході. Це повна зміна
всього того, що відбувається між Ізраїлем та арабськими сусідами, і ми розуміємо, що Ізраїль тоді просто отримує удар в спину від Росії. Ну от і світові якраз таки еліти, багато з яких насправді дуже близько співчувають Ізраїлю, можуть тоді працювати проти Росії. Ну і тут і Китай, і Штати можуть цьому всьому завадити. Росіяни насправді дуже багато інвестують в іранську економіку, дуже працюють близько з Іраном, в тому числі по обходу санкцій, в тому числі по авіації, в тому числі по деяких продуктах. Ну от, але найголовніше для Ірану – це очікування ядерної зброї. Ну і тут треба, щоб слідкували Сполучені Штати, щоб цього не відбулося, тому що це дійсно дуже серйозна історія. До лютого 23-го року Тегеран був світовим лідером за кількістю осіб і компаній, яких стосувалися обмеження за підрахунками аналітиків. До 22-го року проти Ірану було запроваджено понад 3600 санкцій. Росія – брат і партнер 2700. Ну, цього мало. От поки не дійдемо до 3600 введених санкцій проти Росії, цей договір точно вважати будемо недійсним. Росія повинна обігнати Іран мінімум вдвічі. І це якраз історія для нашого МІДу, це історія для наших політиків, щоб ще більше одягати намордника на російський писок, ну, для того, щоб якомога нижче спускати їх і прибивати до землі. Бо поки що 12 пакетів санкцій і 2700 санкцій, якщо врахувати їх кількісно, не діють. Давайте про це чесно казати західним політикам. Не діють ці санкції. Давайте казати прямо. По Ірану і Росії чекаємо наступні кроки, розуміємо, що може бути в цьому глибокому договорі. Ну, от, я думаю, що всі розвідки за цим будуть слідкувати. Це певний шантаж і торг Росії з Заходом в тому числі, але вони повинні завдати ударів. Це в тому числі відповідь на те, що Росія і Іран допомагають Хамасу, допомагають хусітам, намагаються знищувати Ізраїль, тому західна відповідь буде. Ну, ви знаєте, наша позиція дуже проста. Нехай зроблять те саме Британія і Штати, що вони зробили з хусітами, з кораблів просто стріляли по території цих терористів. Росія нічим не відрізняється від хусітів, аналогічні терористи просто більші, тому заводьте свої кораблі і робіть свою роботу, яку ви так красиво робити вмієте. Не хочете самі? Дайте нам можливість вашими ракетами стріляти по території Росії. Крапка. Тут дуже просто. Міністр оборони Британії заявив, що можливі нові конфлікти Заходу, в тому числі за участі і Росії, і Китаю. Це можуть бути проксі-війни, це можуть бути прямі зіткнення, але він сказав, що не дивуйтесь, такого в майбутньому буде багато. І він сказав, що ми переходимо від етапу поствоєнного миру, якраз таки воєнний етап війни, де війна, на жаль, буде буденністю. І він закликав західні суспільства про це пам'ятати і це розуміти. І тим часом Швейцарія дає 2,5 мільярди для України. Ця країна відкриває свій гаманець, за що ми їй насправді дуже дякуємо. Гроші нам зараз потрібні як ніколи. Чекаємо грошей від Штатів. В Штатах поки що знову не досягли домовленостей по кордону. Значить, гроші якнайшвидше зараз в Україну не потечуть. Тому тут 2,5, там 2,5. В середньому в місяць треба 6,5 мільярдів. Тому ще хоча б одна-дві таких транзакцій, і ми зможемо закрити місяць січень. От, ну і трошки, щоб було на лютий. Далі знову треба шукати, поки 1 лютого Європейський Союз не проголосує за 20 з пакету 50 мільярдів. Ну і Сполучені Штати мають дати 60. До весни треба точно, щоб всі гроші були на місці, тому що Україна піде в атаку і буде знищувати російські війська на нашій території. Ну і ще про Давос кілька слів. Ми розуміємо, що зараз це одна з глобальних точок, де відбуваються найбільші домовленості, де шукають різних бізнес-партнерів, політичних партнерів. Україна там говорить про мир, об'єднавчі – це формула миру. Я вам вчора писав відео, 80 країн зараз з нами зустрічаються, але це радники, там заступники. От, почали говорити, що давайте зробимо в Швейцарії глобальний форум лідерів щодо формули миру, щоб поговорити, яким чином натиснути на Росію. От, і втягуємо їх якраз таки в тиск
проти Росії. Тому зараз за форум, глобальний форум миру, підняли велике питання швейцарці, як один з майданчиків. Теж не треба до кінця довіряти швейцарцям. Та кількість грошей російських, які там лежать, створює певний пієтет цієї країни до Росії, тому теж не треба закохуватися. В них свої цілі, в них свої амбіції. Так, вони хочуть бути миротворцем. Багато хто хоче. Дубай хоче, Саудівська Аравія хоче, Швеція хоче, всі хочуть. Але в даному випадку ми бачимо історію, що вони і мають ось ці теплі відносини з Росією. Кабаєва має будинки в Швейцарії, путінські діти народжувалися в Швейцарії, Путін лікується в Швейцарії, гроші Путіна в тому числі лежать в Швейцарії. Тому не будемо забігати наперед, не будемо думати, що швейцарці найкращі наші друзі. Окей, форум в Давосі проводять, до речі, його співзасновник Богдан Гаврилишин, українець за походженням, великий друг світових фінансових еліт, він допомагав цей форум створювати, на жаль, він відійшов в вічність. Тому там певна українськість в самому форумі закладена Давосу, але щодо глобального форуму миру, обережними шляхами підходимо, бо, повторюсь, велика кількість країн, які бере участь в цих формулах миру, вони не підтримують введення санкцій, не дають зброю, не роблять різких кроків по підтримці України. Хтось каже, ми будемо екологією вам там допомагати, консультувати, займатися. Хтось каже продовольством, хтось ще чимось. Дуже часто це не переростає в конкретні дії. Але я говорив вам, що можна з цього брати теж свої плюси, як мінімум втягувати їх на нашу сторону, а далі з ними працювати і робити все більш і більш антиросійськими, і кроки їх все більш патріотично проукраїнськими. Тому в будь-якому випадку десь треба їх ловити. Але надіяти, що це те, що змінить поле бою, ні. Реальну ситуацію на полі бою міняють Збройні Сили України. Наші військові, наші топ-генерали, наші офіцери, наші солдати, які знищують ворога прямо тут і зараз. Ось це ті, хто впливає. Тому їм треба давати допомогу, волонтерську допомогу, міжнародну допомогу, гроші і зброю. Ну і те, що ми з вами говорили, давайте дозвіл на те, щоб вони могли стріляти в тил російського ворога, знищувати склади, боєприпаси, знищувати виробництво, в тому числі і іранські. Друзі, це все. Підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, які ваші очікування, з одної сторони, від глобального форуму миру, чи зможемо там досягти того, що ми хочемо, перемоги і перемоги, яка десь мир. І друге, як вам історія те, що Росія починає партнеритись з Іраном в глибокому співробітництві. Напишіть, будь ласка, в коментарях, порадьте це відео друзям, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!